Вітаю всіх на телеканалі «Вітер». Мене звати Вадим Мурований, і це наш проєкт «Нові правила». Нові правила, які з'явилися в житті всіх українців буквально недавно, до яких ми звикаємо, підлаштовуємося до них. Сьогодні поговоримо про туризм, про наші закордонні відпустки, які ми так полюбляли і за якими дуже багато людей сумує, скучає. На цю тему ми поговоримо зі спікерами, які глибоко в темі. Представляю вам Олександр Знахаренко, власник туристичної агенції «Райдо Тур». І Олександр Маратович вважає, що у цей час, під час війни, українцям не варто хизуватися своїми закордонними відпустками. Так? Так. Дуже лаконічно. Катерина Стерпл теж володіє туристичною агенцією «JoinUp». Хоча у вас не тільки цей напрямок, у вас ще є кілька бізнесів, так. Але я так розумію, що все ж таки... Сьогодні поговоримо про туризм. І ви не проти того, щоб українці їздили за кордон? І... Ні, я не проти, я навпаки тільки за. І я сама подорожую, і я як мама вивожу своїх дітей. Тому я вважаю, що треба відпочивати. В першу чергу це корисно для нашого здоров'я, для нашої нервової системи. Отака у нас сьогодні тема. Перш ніж почнемо обговорення, я розповім результати опитування, які ми проводили в наших соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в нашому телеграм-каналі протягом кількох днів. Так от, 52% опитаних вважають, що вихвалятися під час війни своїми закордонними відпустками не варто. І 48% учасників опитування не бачать жодного приводу соромитися. Як завжди, це дуже цікаво, коли десь 50-50 наші результати. Це значить, що у суспільстві є різні точки зору, а значить, ми недаремно обрали цю тему для обговорення. Скажіть, будь ласка, коли і де ви востаннє були за кордоном, Олександре? Мені повезло, я успів ще в декабрі місяці 2021 року посетити Турцию, а именно Каппадокию и гору Эрджес, и как бы увидеть и сложить для себя впечатление для зимнего отдыха туризм. Это по работе? Чи это да, это было по работе, и как бы больше я, к сожалению, мне не удалось отдохнуть, а последний турист, который прибыл из-за границы, это было 23 февраля. С тех пор мое агентство не работает в качестве отправки на туристический рынок, а только в виде консультаций для, ну, для категории женщин, детей. И, в принципе, я считаю неэтичным сейчас отдыхать за границей, потому что идет война, и мы должны все же сконцентрированы быть на, именно на нашей победе. Единственная категория, которую я допускаю, что может путешествовать, это близкие, то есть жены и дети наших военнослужащих, которые находятся непосредственно на передовой, потому что они несут наиболее моральную, как бы, нагрузку, и я считаю, что они могут путешествовать и отдыхать в этот период. Катя, що ви скажете? Коли ви якраз вони більш всього і переживають, і найменше подорожують. Це судячи з мого соцопросу, який я проводила в своїх соцмережах. Ну, до цього ще вернемося. Щодо відпочинку, ну, напевно, мені трошки більше пощастило, тому що на початку літа, в червні, я була в робочій поїздці в Чорногорії. Чому я туди поїхала? Я повинна була спробувати поїхати як дійсно той турист, який відпочиває в 22-му році, перетнути кордон Молдови, подивитися, що там, як проїхати, через які краще... Це автобусом? Ну, я поїхала Блаблакаром. Блаблакаром. Да, так що трошки по-модному. І ще мене так зустріли. Приїхав новенький Прадо. От, я прямо кажу, щаслива я людина. Десь мені прям хтось там підсвічує. От, їхала я Блаблакаром, дорога зайняла 10 годин. Але на цьому якби не скінчилось. Це не так, що я приїхала за 10 годин, сіла в самоліт і полетіла далі. Я приїхала до готелю, переночувала, і потім тільки я потрапила до аеропорту. Я повинна як турагент розуміти, як же ж люди подорожують. Тому я зробила так. Чорногорію подивилась ми всі готелі, куди можна відправитись, екскурсіон. Це не перша моя поїздка в Чорногорію. Ну, не суть.
назад я поверталась іншим кордоном, щоб теж розуміти, як саме люди подорожують. Де безпечніше, де небезпечніше. Ну, отак от. Потім ми були вже на відпочинку. Це був вже відпочинок мій з дітьми. Ми були в Іспанії, ми були в Швейцарії, в Італії. Ой, десь ще були, в Польщі були, так. Да. Ну, якось так. Поподорожувала я. Вітаю вас з цією можливістю. Дякую. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні, ви мені казали до початку програми, і я сам знаю, я теж спілкувався з багатьма своїми знайомими, для яких існує, ну, скажімо так, не існує оцієї морального аспекту, їхати, не існує, але є величезний економічний аспект, що вони просто закрили для себе це питання, бо вони не можуть собі дозволити цього чисто з своїх економічних і фінансових обставин. От наскільки, по-вашому, це основне, якби у людей нічого не змінилося економічно, то війна була б там не така важлива? Ні, ну мені трудно судити, в принципі, тому що сама ситуация уникальная. Мы никогда не сталкивались с крупномасштабным наступлением. Конечно, и та составляющая. Кто-то как бы больше в утечную сторону не может путешествовать, а если путешествует, то это не подчеркивает в социальных сетях. Кто-то из-за денег не путешествует, не может себе позволить путешествовать. Да и вот коллега Катя скажет, что не так-то просто сейчас в туризме уехать, попутешествовать. Надо обладать смелостью, как Екатерина и ее дети, для того, чтобы поехать. И важко было доехать до Киева. Мы думали, боже, до Борисполя ехать аж 3-4 години. А зараз це дійсно складнощі з добиранням до аеропорту або взагалі до закордону. Тобто для того, щоб зараз путешествовать, на це треба бути смілим чоловіком. Ну, смілим і фінансово забезпеченим. Це 100%. Тому що без грошей ти ні в Європі, ні там в Турції, в Єгипті ти взагалі не потрібен. Це дійсно в цьому році дуже дорого. Незалежно від того, там курс скаканув. У них в євро, в доларах, звісно, що нічого не змінилося. А нам ще гривні треба заробляти. Насправді, ну, ви ж знаєте, який сезон зараз. Його, по суті, і немає. Тому люди їдуть з тих збережень, які вони накопичували до. Багато людей думає, ага, а може я зараз не поїду і взагалі ніколи не поїду. Зараз прилетить що-небудь, а я ніколи не був ні на морі, не побачив Ейфелеву вежу, щоб померти. І там взагалі куча інших причин. Тому люди готові поїхати навіть на останні кошти. Вот такая ситуация. Я хотел спросить у Кати, встречали ли вы в Черногории россиян и какое отношение? Это очень важный вопрос, который всегда интересовал наших туристов и наших. Росіян дуже багато, вони ж дуже багато віл там викупили, але Чорногорія закрила кордони з певних причин. Ті, хто встиг заїхати, вони заїхали. Хто не встиг заїхати, вони залишились в Росії. Але росіян дійсно багато, тих, котрі проживають вже там багато років. Яке відношення? Ну, вони зараз сидять тихенько. Я навіть собі виставляла десь чоловіка, який ходив з рюкзаком, лед рюкзаком. Мені стидно бути русським. Дійсно, до нього підходили однодумці, казали, я тебе підтримую. А я на всякий випадок спитала, ви звідки? Він каже, я з Пітера. Ну, добре. То думаю, мало ли, може це якісь там, не знаю, промакція. От. Тому так. Наскільки, ну, якщо не вважати курс, от я просто з початку війни, я теж був підписаний на кілька груп там туристичних, і от я від однієї ніяк не можу, як це правильно сказати, відбурсатися. Я відписуюсь, ну, видаляю їх всюди, але за якихось там 2-3 тижні вона знову з'являється, і вони мені знову починають пропонувати. Та полетіть ви з Кишинева туди, або там з Варшави туди, або ще кудись. Ну, просто от діють, розуміють.
на що вони діють. І наскільки я бачу, тури, в принципі, ну так не можна сказати, що змінилося особливо. Ну, в доларах, там, євро ціна особо не змінилася. Ну, 5 зірок просто стало 3 і ті ж самі кошти. От наскільки це важливо? Бо я так розумію, якщо ви кажете, Катю, що людина там звикла до от такого відпочинку із останніх коштів, він буде собі людина там, ну як занижувати свої. Так будуть знімати апартаменти. Це ж туризм, це подорожі, це наркотик. Ти не зможеш жити без цього довго. Тому ну є така тенденція, що замість 5 зірок їдуть в 3. Ну у нас взагалі, от це ця тенденція, наприклад, почалась вже давно. Катя, я хочу відпочити бюджетно. Ну, бюджетно це треба розуміти, хто до тебе приходить. Буває людина, яка відпочивала, наприклад, за 10 тисяч доларів, а в цьому році вона хоче бюджетно, але це буде за 3-4. То я думаю, 9500. Да. А є люди, яким бюджетно це 500, там, 600, 300 доларів. В кожного свій бюджет. Тому це теж треба розуміти. Але в цьому сезоні, звичайно, всі хочуть подешевше, тому що не знають, що буде наперед. Але не всі. Я дивлюся, от ми ж були в той же Чорногорії, дивлюся готелі. У нас така програма робоча, дивіться всі готелі. От ми приїжджаємо в самі дорогущі готелі, які я знаю, що тиждень в цьому готелі коштує не менше 12 тисяч євро. Ви що, там стоять всі ж наші машини. І вони знімають на місяці. Ну, тобто вони зняли от з марта місяця. Ну, я так думаю, що вони досі там сидять. Черногории. Я хочу добавить, что в туризме очень большие потрясения с ковидных времен, и наши туроператоры... Мы тільки-тільки вычухались от этого ковида, наши... такие ставки были на цей рік. Я по поводу подписок, и они на грани выживания все находятся, особенно чисто украинские туроператоры без иностранного капитала, и которые ориентированы только на наших туристов, они несут огромные потери, у них сокращен полностью штат, и они живут в состоянии выживания. Да, и скидки позакрывались. И очень много, да, и обязательств у нас осталось перед туристами. Так что... Это мне просто заспокоить, чтобы я не ображался и не отписывался. Да, ты, просто ты должен, да, почитай должен... заради поваги. Да? Да, мы все равно победим, и я думаю, что после окончание войны будет неимоверный бум туризма, людям будет нужно выплеснуть вот эти страшные эмоции, но пока вот такая ситуация. Ну, я хочу ще звернути увагу на те, що багато наших українців сидять за кордоном, і вони подорожують звідти. І ми не знаємо статистики, що вони чого там, куди це? Вони бронюють тури через нас. Через вас бронюють. Вони ж мають українські паспорти. І вони бронюють тури через нас, викупують авіаквитки, викупують наземне обслуговування. І вони мають змогу подорожувати. Ну, слава Богу, це значить ті люди, які виїхали з якоюсь фінансовою там грошовою. Ну, виїхали подушкою, ви правильно? Знаєте як? Виїхали або ті, в кого зовсім нічого не було. Ну, різні ситуації, але хто залишився. Або ті, в кого нічого не було, і вони встроїлись там на роботу, получають якісь пособія, ще щось. Або виїхали ті, в кого є прям дуже багато коштів на що існувати. Ну, і не мають змогу подорожувати. Давайте подивимося, що розказали нашим журналістам перехожі на Кропивницьких вулицях з цього приводу. Нагадаю, що питання звучало таким чином. Чи мають українці соромитися своїх закордонних відпусток? Якщо ми говоримо про період такий, як зараз, коли загрози тільки наростають військові, то я думаю, що українці мають навпаки максимально перебувати якби на місці. На місці для того, аби забезпечити оборону нашої країни. Ну, плюс за всього, відпустка це завжди витрата коштів. Краще ці кошти задонатити на ЗСУ. Я вважаю, що будь-хто із людей, все одно якої там національності, вони мають право на відпочинок, мають право на відпочинок в будь-який час, тому що людина не може жити без відпочинку. Якщо людина буде працювати постійно або постійно сидіти в новинах, вона загонить себе в такий психологічний стан, що ну, вона просто не зможе вижити. Ребята, повинні соромитись. Повинні соромитись. Ну, я думаю, ні. Чого? Бо якщо йде війна, це ж не значить, що у нас закінчилося життя. Так же, якщо
дозволяє, ну, жінки, чому б жінкам не поїхати в відпустку і не оздоровити дитину влітку, наприклад. Так що я думаю, що тут нічого соромитися. От що думають люди, власне. Є категорія людей, яка і не їздила за кордон, і не планувала, тому в них одне ставлення. І вони якраз більше всього коментують, і вони більше всіх проти. Хоча вони, я задавалася цим питанням, робила також таку статистику. Люди, які не були за кордоном жодного разу, от чогось їх в цьому році більше всього мучає совість, що не повинні люди відпочивати. Що не повинні. А я так думав, що, як ви на початку казали, що з останніх сил зібратися і поїхати. Ну, деякі поміняли свою думку, ну, більшість притримується. Ну, а є серед ваших клієнтів ті, які жодного разу не їхали, а от зараз під так час війни вирішили є поїхати? Є. Це ж ну, геть особливо якесь в таких умовах зробити для себе таке відкриття. Є. В першу чергу вони зробили, замовили евакуаційний рейс. У нас є, були на Болгарію евакуаційний рейс і на Польщу. А вони виїхали в ці країни, а потім дзвонять звідти і кажуть: слухай, а я хочу поїхати далі, а мені сподобалось. От хочу поїхати далі. Скільки того життя? Ніхто не знає. Тому ми плануємо маршрути. У вас є такі якісь? Ні, у мене більше консультації, жінки, діти. Наверное, тільки два туриста-мужчини спрашували мене о том, возможно ли какие-то варианты выехать и отдохнуть. Я хочу обратить внимание на этическую часть этого вопроса. Было бы, ну, как бы странным, чтобы я там не рекомендовал, прожив всю жизнь и пропутешествовал, не рекомендовал людям отдыхать и путешествовать. Я говорю об отражении этих путешествий в социальных сетях. Ну, к примеру, мне позвонили мои друзья, наши соотечественники, бывшие из Израиля. Они праздновали юбилей на Кипре. Так вот, они не считают этическим выставлять фотографии в социальных сетях. Потому что они сами переживают очень длительную агрессию со стороны арабов. И они понимают, в каком положении мы здесь находимся, и что у нас гибнут люди. Они не выставляют эти фотографии. Я хотел бы обратить внимание именно на то, как люди, что сейчас в этот период невозможно показывать откровенные фотографии с отдыха. І ну, я вважаю, що відпочивати вони повинні скромніше. Так, да, безусловно. Вот эта часть. Потому что сидя на передовой наши парни каждый день, испытывая неимоверные нагрузки, открывая социальные сети, видят, что барышни выставляют себя с коктейлями и прочее, прочее. Это понижает моральный дух наших бойцов. Скажите, Катя, вот, ну, наприклад, якщо до вас зверталися з таким, чи ну, не проводите ви з цього приводу якісь, ну, там, чи немає інструкції, ну, тільки ж постарайтеся там не… Ні, це не на совісті кожного. Наприклад, я можу судити особисто себе. В мене така робота. В мене робота, вперше, туристична, да? Я чим більше показую, що коїться взагалі за кордоном, скільки що коштує, де як поїсти, куди піти. Це інформативно для людей. Я можу це дозволити собі виставити. І якщо мені хтось напише, я скажу: вибачте, це моя робота, хто на кого вчився. І я так відповідаю, я не соромлюсь цього. Але, ну так, да, коли люди відпочивають наші на широку ногу і їм виносять там оці пляшки з шампанським, які горять, і вони танцюють на столах, то, звісно, це взагалі неадекватно і нерозумно. Ну, ще що хочу сказати. Пишуть з приводу того, краще б вони не поїхали, а задонатили на ЗСУ. Слухайте, друзі, ми ж не знаємо, скільки вони задонатили і що зробили. Якщо він п'є шампанське, яке коштує 1000 євро, йому винесли. Ну, я не думаю, що ця людина не задонатила хоч щось. Він цим самим перекриває там, задонати, все, я можу випити сьогодні шампанського. Ну, як варіант, я ж не знаю, що в голові, я можу тільки по собі судити. Ну, і ще один аспект, наскільки я пам'ятаю, раніше якраз турагенції просили якомога більшого розголосу
фотографії, ще краще відео, конечно, ще краще відгуки про готелі, про ресторани, про напрямки і так далі. Тому що скільки б мені там в турагенції не розповідали, їдь туди, а не їдь туди, достатньо того, що я якусь відому людину або когось із своїх друзів побачу відео. Ну, у мене була, було таке, що я обрав готель, тому що я побачив одного з друзів відгук. Не просто там якийсь, бо якийсь це зрозуміло там. На широкому куті фотографії зроблені і відео постановлені і так далі. І я не пожалкував. То оця штука зараз має абсолютно не працювати ж, правильно? Ну, моє мнення, да. Безусловно. Ні, ну в якомусь узькому кругу сарафанне радіо взагалі буде працювати. Ну, я ж думаю, все одно люди поспілкуються, там спитають, ти куди поїхала? Може, це публічно не буде настільки виставлятись? Але все одно людина скаже, я була там-то, там-то, мені сподобалось чи не сподобалось. Але дуже багато людей перейшло з готельного відпочинку на такі апартаменти, віли, ну трошки інший відпочинок, інший рівень. Катю, тоді до вас питання. От дивіться, ми пов'язуємо так можливість відпочинку з донатами. Ну, люди на вулицях кажуть, ну якщо ти там щось дав, то от дивіться, у вас є гуманітарний штаб, так, наскільки ми знаємо, і ви досить багато там, я не знаю, чи зараз продовжуєте в Черчиллі, годуєте безкоштовними обідами, і у вас гуманітарний штаб є. От люди, які, ну, до вас долучаються, до вашої діяльності. Так. От як серед них? Вони і там допомагають, і їздять відпочивати? Чи навпаки, от все ж таки це поділені якісь люди? Бо мені здається, всі мої знайомі волонтери, що вони тільки про це і думають, і вони, ну, там, та який там відпочинок? Ну, от так. Ну, можливо, і так. В мене серед моїх помічників, да, багато чоловіків, які не в змозі виїхати з певних причин, тому вони і не виїжджають, і навіть не думають про це. Що стосується жінок, опять же, є серед волонтерів, у багатьох навіть є такі ситуації, що їх діти знаходяться за кордоном з мамою або там з батьками, да, похилого віку. І вони можуть там раз в скількись там часу виїхати за гуманітарною допомогою, плюс відвідати своїх дітей. І отакий у них відпочинок на пару днів. Ну а так, щоб повноцінно сісти, поїхати і відпочивати, то певно, що ні. Я хочу... Совміщають. Приятне з полезним. Я хочу додати ще той аспект, що у нас із ковідом і з агресією Росії з'явився унікальний шанс створити собственну інфраструктуру. І ми вже з облрадою в течение 2 років двигали цей проєкт, ізучали те туристические, скромные туристические объекты, которые у нас есть в области, для создания новой инфраструктуры. И сейчас огромнейшая нагрузка на Западную Украину, и для них идет тоже огромная проверка своей инфраструктуры. И я бы хотел обратить внимание, к сожалению, у нас в области всего лишь там 4-5 агентств, которые откликнулись на это. И я призываю всех своих коллег подумать об этом для создания собственных маршрутов, что пришло время свой богатый опыт путешествий все же перенести на нашу область. И создавать какие-то, кто в состоянии создавать скифии, кто в состоянии создавать такие лесовые козочки, другие проекты, и обратить внимание именно на создание собственной, новой, интересной и небывалой інфраструктури. З цим я згодна. Це дуже класно власникам цих всіх об'єктів, але нам, як турагентам, це не зовсім вигідно, кажу, як є, не зовсім перспективно, зараз свою думку підітожу. Люди, якщо знають, що є якась інфраструктура, яка знаходиться в нашій країні, вони дзвонять напряму. Ми можемо підібрати тур, зробити класний маршрут, все їм розповісти, але вони візьмуть і поїдуть самі. Ну. Подзвонять в готель, готель ще зробить якусь там знижку 3%, і на цьому робота турагента накривається мідним тазом.
доберутся сами, сами замовлять собі там десь? Ні, я пропоную Екатерині создати якийсь собственний, ні, новий, я кажу, коли власне, новий да. небувалий проєкт. Ну, і да. після того, як з вашою енергією, з вашими можливостями зараз, все, шукаємо спонсорів, після, будемо щось будувати. После окончання війни пообіцяйте нам, що ви создадите новий туристичний проект именно на території нашої області. Он може бути не варто. Цікава манера стартапу розпочинати. Да, ні, да. Я просто прямо в ефірі. Помогу в этом направлении. Матеріально? І не тільки матеріально, собственним присутствием, а возможностями. Бачите, які власне. Пропозиції народжуються у вас на передачі. Прямо в ефірі. Зафіксували. Да, добавлю, у нас новий проект – це сабординги. Вадим Жоржевич знає, у нас є сноубординг-проекти. Так що ми долучимося на байдарках, на сапах, приїдемо і будемо участвувати в відкритті. Думаю, ще поспілкуємось без камер, щоб не все фіксували. До речі, є статистика, яку просто довідково хотів би вам озвучити. У 2021 році в Україні юридичні особи сплатили туристичних зборів в обсязі 154 мільйони гривень і фізичні особи-підприємці 90 мільйонів. Це разом 244 мільйони гривень. В цьому році в кращому випадку кажуть, що буде десь 10% надходжень з цього. Звичайно, що все це внутрішній туризм. Звичайно, ми розуміємо, від чого все це. У мене є багато людей, власників там якихось садиб, якихось таких невеличких туристичних об'єктів, і там всюди зараз розміщаються, ну майже всюди розміщаються біженці, люди, які переїхали, можливо, вони і не біженці, але виїхали з тих, да. Тому що я в тій же Скіфії, про яку ти згадав, ну там дуже багато харківських, донецьких, запорізьких машин люди вибирають, але це ті ж люди, у яких гроші є. Їх біженцями назвати ну, досить складно. Да. Просто вони вирішили не їхати дуже далеко, там, за кордон. Вони переїхали сюди, але можуть собі це дозволити. Я так розумію, от наскільки, Катю, цей туристичний бізнес, ну, з приводу цих 10%, наскільки цей туристичний бізнес в умовах війни залишається взагалі бізнесом? Чи це просто очікування того, що колись буде? Ні, взагалі ж люди викупають і квитки, люди викупають, ми ж працюємо і по Україні. Є відсоток людей, які бронюються і по Україні на вигідних умовах. Я працюю через туроператорів. Багато туроператорів, от, наприклад, як JoinUp, да, представником якого я являюсь в нашій області, в них є свої літаки SkyUp. Вони їх всі вивезли в Молдову, в Латвію, там, в Естонію, в Польщу. І звідти вони роблять вже такі тури. На ту ж саму Турцію, на те ж саме Єгипет, Грецію, Чорногорію. Роблять пакетні тури. Пакетні тури, вони значно вигідніші, ніж ти сам будеш щось там ліпити. Літак окремо, окремо проживання. Трансфер. Да, да, трансфер. Тобто, як люди привикли. Тобто, ми зараз маємо змогу продавати тури, до яких привикли, звикли люди, з інших країн значно вигідніше, тому, звичайно, існує цей бізнес. Не в тих об'ємах, але є. Але є. Ну і слава Богу. Дивіться, хотів ще одного вам запропонувати спікера. Я б назвав його так експертом в дуже екзотичних варіантах подорожей, який просто з цих подорожей не вилазив в нормальний час. Ну, у мене таке принаймні складалося враження. Особливо взимку Сергій Компанієць завжди десь в якихось своїх круїзах. Що він думає зараз з приводу теми нашої програми, будь ласка? Здається, навіть війна не зупиняє конституційне право людей на відпочинок, тому людям потрібно відпочивати. Якщо мова йде про якісь закордонні подорожі, то давайте подивимося, які категорії населення зараз мають можливість виїхати. Це жінки, діти, чоловіки похилого віку. Ніяких претензій, навпаки, це дуже добре, що люди можуть відпочивати. З іншого боку, подивимося, які верстви населення мають можливість виїхати. Це люди з якимось достатком вище середнього.
Отже, ці люди якось утримують на плаву туристичну галузь, дають можливість там зберегти робочі місця. На мій погляд, це теж добре. Тому питання, мені здається, це більше в якійсь моральній такій площині. І воно відноситься до того, що людям потрібно мати якесь чувство міри і здорового такого самообмеження. Для подорожів потрібен моральний стан певний. А коли ти кожні хвилини хвилюєшся за своїх друзів там в Миколаєві, в Харкові, то знаєте, ну якось думати про якийсь відпочинок, про подорожі, ну не на часі все-таки. Соромитись точно не варто, але ще раз почуття міри і здорового самообмеження в цьому питанні. Ну от я теж з моїм давнім другом згоден. В тому, що от ми ж їдемо на відпочинок для того, щоб відволіктися. Але виникає питання, виникає зовсім інший стан. Навпаки, чим ти далі, далі знаходишся від епіцентру подій, воно мені теж кажуть, ще гірше. Тому що ти взагалі не вилазиш з телефону, з соцмереж. Хоча б тут, ну, якщо ближче знаходишся до проблеми, спокійніше. Далі поїхав, навпаки, більш тривожність і таке інше. Є таке взагалі? У вас було таке під час подорожі? У мене під час подорожі було, чому це так тихо? Я більш турбувалася з цього приводу. А у нас, наприклад, спиш серед ночі, ти вже звик, що сирени є. А ти думаєш, чого так тихо? Може, це затишше перед бурею? Ну і так себе накручуєш. Щось там десь пролетіло, ти думаєш, ага, ти звикаєш перших там днів 4-5, ти звикаєш до того, що зовсім... А тут ще 2 дні, і тобі вже додому приходиться їхати. Тому ти толком і не відпочинеш. Тому рекомендую мінімум на 10 днів зараз їхати відпочивати. Треба вміти переключатись, я так скажу. Не брати телефон, не читати новини, хоч на якийсь певний час. Якщо щось мега там важне, серйозне буде, то ти про це дізнаєшся. А новини, вони ще більше тебе запутують. Немає якоїсь конкретної інформації, там трапилось те-те-те-те-те. Ну не розвернуто, не до кінця тобі розповіли тему, так тобі сказали і все. А ти сам собі вже дофантазовуєш і ще більше себе не оворачуєш. Тому не варто про це думати. Полностью согласен, потому что все мои друзья, которые находятся за границей, они в большей степени переживают, наверное, чем Вижу. Мы. Да, звонят, переживают, сидят с пивом, с другим алкоголем. Ну, то им же, они же отдохнут, уже, напевно, долго, нема что робити. Нет, те, прибудут. Которые работают, ну, которые прилюти, там живут. Як десь там є інформація про прильоти в нашій області. Да, то... это первые они звонят. Да, і одразу, я ще не знаю нічого, вони вже, ні, що там у вас? Ну це правда. Наприклад, коли ми були з дітьми, от я поїхала до своєї мами, вона зараз в Швейцарії. В Швейцарію вона поїхала як біженка, зараз вона живе теж отримується пособіє, там дали їй житло. Ну, в общем, по повній програмі, як всі наші люди, які повиїжджали евакуаційними рейсами, то ми коли були, я теж читаю новини, і я переживаю за своїх, хто залишився тут. Вони кажуть, та в нас взагалі навіть цих новин ще не було. Звідки ти це знаєш? Я кажу, здрасте, тут ось канал Блискавка у нас є. Все там написано, що щось летить. Ну, це, до речі, нашим глядачам, які думають, що вони поїдуть і в них щось станеться, якесь диво, їм вдасться оці всі 7 там, чи 10 днів відпочити, то варто їм сказати, що це все залежить від їх настрою. Від психологічного стану. Вони не завжди, може навіть гірше буде. Так, від себе не уйдеш. Якщо научишся переключатися, це буде великий тобі подарок. А так дуже складно. І з цього приводу у нас є точка зору ще одного експерта, практикуючого психолога Владислава Зубченка. Жоден не має достатніх підстав для того, щоб робити певні судження стосовно поведінки іншого, якщо немає повної картини і повної інформації про ситуацію іншої людини. Це стосується всіх ситуацій і, зокрема, відпочинку, зокрема, за кордоном. Але у цієї ситуації є також і інший бік, який стосується того, що війна – це багато бід, багато руйнувань, багато скорботи. І це стосується нас як народу. Народу України, який
переживає надважкі часи. Тому допомагати один одному, підтримувати один одному – це дуже важлива справа зараз. І ця справа стосується того, щоб ми один одному демонстрували своє розуміння, емпатію і нашу єдність, солідарність. Коли ж я, наприклад, поїхав до теплих країн цієї осені і розмістив фотографії зі свого відпочинку з гарними видами, краєвидами моря, скель, лісу тощо, то це цілком може бути провокацією того, що у інших виникнуть відповідні негативні емоції. І з суто практичної точки зору я б рекомендував бути скромнішим. Ну от на когось це, як це впливає, і він сам собі самоорганізувався і сказав, так, я поїду, я просто нікому не розповім про це. Бо можна ж не просто там поїхати в Турцію або ще куди в теплі країни, там в Єгипет. І, а можна і тут з'їздити і відпочити так, і розмістити такі фоточки там зі ставка, воно просто під Кропивницьким, поїхати з друзями з палаткою і влаштувати щось таке, що потім ну, проклянуть всі знайомі і незнайомі. Все ж таки, про цей... От де він? Де вона ця моральна оця грань між тим, що можна і що не можна? Я думаю, вона в душі у кожного, вона в серці кожного чоловіка. І більше ніде. Та я там купив стільки там бронежилетів, тепловізорів, що я не можу відпочити і давай там. Для мене да. Я можу ще сказати, як власник закладів нашого міста, да? Що відпочивають? Відпочивають люди. Так, відпочивають і я просто можу, якщо ти не можеш відпочити, да, не треба їхати кудись там далеко, от, за кордон. Багато людей, це про ограничення, да, людей. Багато людей, от мені прям пишуть: Кать, ми не можемо дозволити собі прийти і навіть з'їсти морозиво. Ми так себе накрутили, що ми от уявляємо, як ми сидимо і їмо це морозиво, а в когось немає. Як ми там, наприклад, заказали якийсь там гарний там стейк чи салат чи ще щось, а хтось голодує. Блін, ну так реально можна і з розуму з'їхати. Ну і тим більше, що... Чим ти можеш допомогти саме в цей час? То, що ти будеш їсти морозиво, окрім тебе ніхто не помітить, по суті. Ти що, культурно їсти? Ну, можна ж по-всякому їсти морозиво. Ну, якщо ти нормальна, адекватна людина, і будеш його їсти, як положено. Ну, це закомплексувати себе до такого ступеня вже треба. Це вже параної і невроз. І отам до психологів треба звертатися. Я хотів згадати, що і наші бійці досить часто просто такі, ну не просто веселі, а якісь прям смішні речі витворяють, ну, там, так, на фронті. І в тому числі, і таким чином, і вони там відволікаються ну, в тому місці, де найстрашніше взагалі. Тому ну, дійсно, напевно, як ти кажеш, Саша, що у кожного всередині, що там у людей хтось отак, а хтось не може вижити без розрядки якоїсь. І те ж саме тут, і те ж саме у тих, які поїхали і живуть отам, бо хтось живе собі спокійно, своє задоволення, ходить в заклади або там десь подорожує, а хтось все, що там, і навіть економить і для того, щоб відправити сюди і допомагати армії навіть звідти. Ну так, я згодна. Ну, не треба забувати, що багато людей не могли дозволити це собі раніше. Зараз, те, що ви казали, останнє таке... Зараз така... в них прям нагода добра себе виправдати. Увидіть Париж і вміють. За даними внутрішньої статистики, одного з найбільших національних операторів, це не всіх, один з великих національних операторів, тому, я так розумію, плюс-мінус можна дивитись на це, як на статистичні дані. У червні 22-го року тури з України у них забронювали 1440 туристів. Тоді, як в червні минулого року, це було 95 тисяч людей. Ну, один, трохи більше 1%. От тут я вам скажу, чому так.
Понятно, впали продажі, це так, але зараз викупають квитки. Ну, формуються індивідуальні тури. Дуже багато людей просто викупають квитки і просто окреме наземне обслуговування. Хтось же ж їде, наприклад, просто до своїх якихось родичів, знайомих, ще кудись. Йому потрібен лише квиток. І йому не треба звертатися. І він це не сам робить, а до, ну, може, в агенцію, а може і сам. Дуже багато людей, які самостійно це роблять. А скажіть, от, ну, наприклад, великі туристичні світові мережі, ну, такі як Джоліна, наприклад. Чи у зв'язку зі зміною ситуації в нашій країні, чи змінилися якісь умови там, співробітництва? Вони взагалі переформатувалися повністю, я ж кажу, і вивезли свої літаки, і запустили, формують тури з країн Європи, відкрили представництва вже там, в Європі, в Молдові. А для вас більш лояльних умов не було створено з цього приводу? Більш, ні, для України більш лояльних умов, я так розумію, зараз ті оператори, які намагаються підкорити європейський ринок, вони націлені на те, щоб все ж таки з Європи було вигідніше і зручніше подорожувати. Угу. Ну, вони просто переформатувалися, відсунули кордон, от тепер не звідси летити, а отут, отут, да, отут варіант. Да. Але багато ж турів зробили з України. Зараз ми пересіли на автобуси. Зараз дуже класно продаються автобусні тури. Ті ж самі екскурсіонні тури навіть до нас там, там на Западну Україну. Навіть я ось у вересні була, я ніколи не була на Драгобраті, а в вересні прям і на Драгобрат піднялася. Тож подивилася якраз, як формується екскурсійний тур, що можна подивитися. Очами туриста я поїхала працювати і відпочивати. Суміщала я такий свій відпочинок. Багато турів, от Accord Tour, ви ж знаєте цей туроператор, ну, вони ж прекрасно зараз працюють і прекрасно продаються. Зараз за 8 тисяч гривень можна поїхати там Прага, там Краків, ще кудись, отакий прям тур тебе буде на 5-6 днів з проживанням, з завтраками. Це менше 200 євро. Якщо. Ну, ні, до того очень да. І у них і до цього було, да, да. Все добре. У них автобусні тури з Львова, потім, ну, були у них із Києва, з інших городів. Ну, і нам треба дістатися або до Львова. До Львова. От я подорожувала разів 15 з ними, мінімум. Ми їздили, так які хочеш тури, з дітьми, з компаніями. І просто, ну, я люблю такі варіанти, щоб ти кожен день ночував в готелі, а днем ти собі подорожуєш там різними містами, в тебе є екскурсії, які вже входять в вартість туру, багато із них. Є дополнительні. Так, да, є додаткові, але я кожного разу задаю собі питання, як вони в ті 300, 400 чи 500 євро вкладають проживання, екскурсію, харчування і взагалі оце все, і як вони на цьому ще й заробляють. Оце основне, бо я теж колись поставив собі там завдання прохороб, у мене майже вдвічі виходить дорожче. Ну так, да, ти заходиш на той же букінг, дивишся, скільки коштує той отель, в якому ти сьогодні ночуєш, думаєш, блін, та він же ж коштує там 150 євро за ніч, а я за тур заплатив там 400 на 10 днів. Як так? Ну так. Ну, я ж чому і питав про більш лояльні, ні, ну, там же всюди туристичним операторам відсотки, там агентські і так далі. Правильно? На цьому ж туристичний бізнес. На тому, що ви дали клієнта, то вам комісійні оці, ну, агентські, да, агентська, по своєму це називають. Так, да, і всі туристи про нього знають і викачують з нас скидки. Ну, щоб ви отримали не 10, там, а 7%, наприклад. Ну, а хтось хоче 7% знижки, і ми можемо отримати лише 3. Uh-huh. І на них виживати, скажімо так. Ми всі вже тут проговорили про те, що у нас всередині теж є туристичний бізнес. Хоча ми завісили темою програми навпаки закордонний, бо він такий більш дратівливий. Не так. Ну, всім. Україна вся заповнена, але нікого це не дратує. От Буковель, просто нічого не заброньовуєш, все зайнято. Все зайнято. Все. Новий рік взагалі розброньований. От дивіться, я хотів вийти під фінал програми про те, що, ну, ми всі згадували, що є у нас внутрішнє, хоча нас дратує більш за все зовнішні прояви там з Занзібару, десь звідкись під пальмами, з красивими коктейлями, хоча це є і у нас. От чи є оця там... От ви дивитесь, вам би хотілося би той коктейль під тою пальмою?
Ну, я взагалі дуже, ну, я не цільова аудиторія, я не люблю коктейлі. Ну, я... це жінський напіток. Ну, але я розумію, я себе можу перемістити, я бував в таких ситуаціях, звичайно, я хотів би в той час, от зараз же опинитися там, але я б хотів в іншому стані психологічному опинитися. Я краще там поїду після нашої перемоги, я точно знаю, що я буду в ейфорії такій. У вас ще чоловіча позиція, ви знаєте, що ви обмежений. Ну, звичайно, так, да, щось там. І ви собі не фантазуєте просто, і все? Ні, чого це я не фантазую? Фантазую. Мужчини більше фантазіри, ніж жінки. Я до чого? Я, давайте просто поговоримо. От ми колись, і Саша був у нас вже на програмах, з приводу того, що в ковідні часи ми говорили про те, що це має розвинути внутрішній тюрм, щось має розвиватися. Я не знаю, чи скіфів побудували з цих там причин, але я думаю, що вони більш якісь. От військова саме зараз ситуація, вона, мені здається, має ще більше, ніж ковідна, вплинути на те, що ми переміщуємося всередині країни, що щось отут. Воно розвивається чи ні? От ти казав і запрошував до співпраці Катю. Mm-hmm. Але ти відчуваєш, що воно вже є? Десь відбувається воно чи ні? Ні, зараз я не можу сказати, що в ці полгода что-то развивается, а люди находятся в шоке. Ну вот, скажем, за год до войны мы начали с областной радой программу, и областная рада откликнулась и создала нам информационные туры. Мы приглашали и директоров агентств, и журналистов. Мы сделали как бы инвентаризацию тех туристических объектов, которые впоследствии могут выступить, как выстроив какую-то небольшую инфраструктуру, соединить их в реальные маршруты и начать двигать этот проект. Кроме того, одно из важных задач – это объявление конкурса для создания какого-то креативного туристического проекта. И предложение, скажем, людям состоятельным, которые сами не в состоянии по каким-то причинам, ну, к примеру, те же фермеры, они заняты сбором урожая. Ну, готовы просто проинвестировать. Да, и проинвестировать это. И были наметки по поводу барака, создания таких мини-водяников сноубордического тура, некоторых других маршрутов. У нас же очень талантливые люди. И многие, скажем, богатые люди хотят оставить след именно... Зараз це именно страшно вкладати гроші в місцеве. Ми говоримо о намеренні, о проєктах до воєнних дій. Я думаю, що ми все ж реалізуємо і зробимо наш город. Є принаймні ідеологічна частина, поки ще не треба вкладати кошти, там бізнес-план або ще щось. Ідея якась. Є ідея, є вже перші наработки. Вот, и Екатерина знает, и ты, Вадим, знаешь, а какой у нас красивый город. Мы просто привыкли к нему. И вот сейчас, когда приезжают беженцы, мы проводим экскурсии, то люди просто в восторге от Дворцовой. А який сервіс у нас? Да, взагалі в Україні, який сервіс? По ресторанам, по кафе, взагалі по всім закладам, такого сервісу в Європі немає. Вот что я хочу, да, что я хочу добавить, что мы должны эту структуру полностью закольцевать. И сделать вот тот большой туристический продукт под названием Кропивницкий, Кропивницкая область, и сделать его наиболее привабливым для наших туристов. Мне кажется, прямо на правильной ноте мы подходим до финала нашей программы. И если, давайте я попробую подсумовать. Все одно, ті, кому треба їхати, вони можуть собі дозволити їхати за кордон, і вони в тому психологічному стані, що вони від цього відпочинуть. Дай Бог їм здоров'я і дай Бог їм відпочити. Ті, хто не відчувають в собі ні можливостей таких, нічого, вони можуть себе заспокоїти тим, що ти можеш навіть поїхати і не відпочинеш, а навпаки будеш переживати ще більше. Але ми просто просимо людей, які все ж таки дозволили собі отам десь під пальмами з коктейлями, пожаліти нашу теж психіку. І давайте потім ви нам свої фотографії покажете. Тому що є такі люди, яких це, ну, дуже, дуже сильно дратує, а нам навпаки потрібно тут єднання всередині країни. Я правильно так підсумував нашу? Правильно. І не забудьте сказати про наших дітей, які більш за все потребують також відпочинку. Звичайно, да. І подумаємо про дітей, яким просто необхідно іноді. Ну, ми ж все одно знаємо, що колись ми переможемо, і наша мета – це мирне життя.
Тому в мирному ж давайте не будемо забувати, як його. Тому в яку країну, Саш, ти поїдеш, як тільки закінчиться війна, як тобі буде змога? Яка перша? Мені трудно сказати, я ще не всі. Куди буде можливість і куди буде... Ну, а мрія, от яка, от одразу. Одразу? Ну, я думаю, що я би хотів побачити Австралію або Нову Зеландію. Нічого собі, сміло. Катя? Зараз відкритий весь світ для жінок. Була б змога фінансова, в першу чергу. Ну, немає улюбленої країни, от як ті... А, ну, вам же можна. Да, я так. Просто до чого? Ну, так, я ж ви, що Олександра спитаєте, я кажу, для жінок весь світ відкритий, тому ми можемо собі. Ми з дружиною оце говорили, вона, як тільки можна буде, Віталію зразу. А я навпаки, я кажу, як тільки можна буде, бігом в літак і в Прагу пиво пити. Обов'язково, от я просто хочу зійти прямо в першому ж аеропорту, там невеличкі барчики, і от там одразу свого улюбленого пиво, і зрозуміти, що я нарешті в Празі, в одному із моїх найулюбленіших міст, і це значить, що якийсь час буде затишно, спокійно, тепло, дружньо. От я всім нам цього... А ви так сказали, рулічки отої захотілось такої з капустою. Вепрове коліно. Угу. Я всім нам цього бажаю, щоб якомога скоріше ми перемогли. І тоді, я думаю, весь світ для нас буде ще більш відкритим, а для москалів ще більш закритим. Це були нові правила. Я дякую Олександру Знахаренко, Катерині Стерпл. Долучайтеся до обговорення теми нашої програми в соцмережах. На наступному тижні поговоримо про театральне мистецтво. Щасливо!